Привіт! Мене звати Микола Орлов, і ми говоримо вкотре про можливості для нас, наших громадських організацій, нашого оточення і, врешті-решт, наших громад. Отже, всі ми і як фізичні особи, і як люди причетні до якоїсь виду діяльності, мешкаємо в якихось громадах. Ми з вами минуло разу поговорили про 5 причин, які. Заважають, перешкоджають або можуть призвести до неуспіху при підготовці і подачі правильної заявки. Зараз би хотів поговорити про 5 причин, які сприяють подачі успішної заявки. Перша це ваша ідея потрібна не лише вам. Як би це банально не звучало, але досі ми, по-перше, є. Людьми, які мають свої уявлення. По-друге, у нас є багато стереотипів. По-третє, ми можемо дещо недооцінювати, дещо переоцінювати. І це стосується підготовки проектної заявки. Ось ця ідея є край потрібною. Цю проблему треба терміново вирішити. Звідки ви так взяли? Бо ви так самі придумали. Бо вам так здається. Для того, щоб не здавалося, потрібно проводити. Опитування, анкетування, дослідження, позватися на якусь фактично підтверджену інформацію, щоб можна було обговорити, що це дійсно є проблематикою, щоб можна було отримати підтримку людей, що ця проблематика потребує вирішення. Ну, і, власне, що є концепт, який враховує, як ця проблематика має бути вирішена. Повірте, багато є прикладів, коли. Ти можеш стояти на одній вулиці, ну, наприклад, під час передвиборчої кампанії. Е і люди, які будуть присутні, будуть казати, нам тут треба обмежити рух транспорту, тому що тут діти ходять, гуляють і треба поставити там лежачих поліцейських. Друга частина людей будуть казати, скільки можна цих лежачих поліцейських вже встановлювати. Тут діти на велосипедах катаються, і через них там падають, машини днище б'ють і все решта. І будь говорить про одну ту саму ділянку, про одні ці самих лежачих поліцейських, але кожен буде говорити про це з своєї сторони. Тому задача людини, яка відповідальна буде в кінцевому випадку при прийнятті рішення подавати чи не подавати проектну заявку по цій проблематиці, має зважити на те, що це. Не було лише вашим уявленням про те, що це є проблема. Другий момент це що запропоновані заходи вирішують цю проблематику. Щоб не було відірваності. Ось є актуалізація проблематики, ось є заходи, ось є результати цього. Це все складові одної історії. Якщо це є проблема, то ці речі, які ви запропонували, ви їх зробите, призведуть ось до таких результатів, і їх можна виміряти. Не стало краще, ширше, вище. А от чітко і конкретно, як змінилося, як можна за якими індикаторами визначити, що проблема вирішена. Третє, що ви будете широко і якісно інформувати про перебіг діяльності проєкту. Якщо вже донор дає кошти, він хоче, щоб той вплив, який ви будете здійснювати, був описаний, завдяки кому ви отримали таку можливість це здійснити. Мало того, не лише про те, який хороший донор, і не власне про це, а про те, щоб інші дізналися, наскільки важливо, що при вирішенні ось цієї вашої частинки великої кількості проблем, які є. Ви розповідаєте, чому ви це вирішуєте, і що взагалі це є проблемою. Тому що для інших, можливо, вона вирішиться просто за те, що вони дізнаються, що, наприклад, в нічну пору доби потрібно одягати світловідбивні браслети, і хтось піде, їде і купить своїй дитині, і собі, і вчепить того браслета на рюкзака. А ви зможете вирішити тільки оцю частинку. Для когось. Це роз'яснити, для когось це показати і комусь можливо це придбати. Але розказавши про це, ви сприяєте тому, що ваш ефект значно збільшується. Ну і заодно ви говорите про те, завдяки кому це відбувається. Четверте, це ви вмієте рахувати і враховувати ризики. На початках в будь-якій діяльності, та що в діяльності в житті. Коли ви йдете до шлюбу, ви що думаєте, що хтось із вас розведеться там, ні? Всі ж йдуть з одним єдиним і, і доскону віку. Але в житті потім трапляється різне. Так і в проєкті. Треба вміти передбачати ризики. А що буде, якщо не прийдуть на зустріч? А що буде, якщо пандемія заборонить провести цю зустріч? А, а що буде, і на цій, а що буде, треба мати свої варіанти відповідей. І такі відповіді мають бути настільки переконливими, щоби. Донор повірив, у вас є варіанти дій Б і В. І п'ятий причина це вміння бачити і враховувати різні деталі. Е, можна вв'язатися в драку і не помітити, що щось дуже важливе пропустили. Тобто е, писали, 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 писали заявку бах не для тієї цільової аудиторії. Е, Розганяли, розганяли, розганяли думку, бах, а виявляється, донор чітко визначив, що він хоче бачити. І ваша задача тільки якісно наповнити змістом його бачення цих е, заходів. Такі моменти трапляються в будь-якій діяльності. З такими моментами і я стикаю в своїй діяльності, коли ми готуємо з колегами різні проєктні заявки, і приходиться, ну, інколи навіть на частині дорозі. Зупинятися і дещо переробляти в зв'язку з новими обставинами, які хтось з нас більш детально дізнався, вивчив, і не тільки всі оголошені про конкурс, а проаналізувавши минуличних переможців, або поцікавивши, які ідеї ну, були пріоритетними в подібних конкурсах або у донора по інших програмах. Це дозволяє скоригувати дещо свій. Курс і бути ну, максимально наближеним до того, що очікував би донор від такої проектної заявки. Тому будьмо уважні, віримо в свої сили, уникаємо тих моментів, які заважають нам працювати, і максимально розкриваємося в тих сильних сторонах, які дозволяють нам якісно працювати і здобувати перемоги, нові ресурси. Експертів, друзів, товаришів, нові поїздки, нові обміни досвідом все це, що дозволяє нам отримувати завдяки таким людям, які вміють готувати якісні проектні заявки. Якщо комусь по дорозі зі мною в цьому напрямку, можна до мене звертатися. Співпраця можлива. Співпраця буде якісною і дієвою, де мене можна звертатися в приватні повідомлення. А якщо це відео ви вважаєте, що було для вас корисним і може бути корисним ще для когось, діліться ним, лайкайте, поширюйте і коментуйте. Гарного всім дня! І нарешті весна прийде!